знаходимося, як завжди, на одній з самих кращих фото-відеостудій у цьому місті – Pandora Studio на ВДНГ. Ми знімаємо кліпочок для нашої супер-дупер-дупер зв'язочки Alice Chain. Сьогодні ми знімаємо пісню про ненависть по мужикам. Сьогодні ми будемо знімати у студії Vibes. Посмотри, як багато місця! Яке воно все біле! Thank you.